Перед дверима зали засідань, в якій розглядається справа про вбивство держатоінспектора Олександра Білого, сьогодні багато людей. Це близькі, родичі та друзі самого загиблого. З іншого ж боку, підтримати підсудних прийшло чимало їхніх родичів. Через це було значно більше і співробітників правоохоронних органів, які відповідають за громадський порядок. Інтерес до сьогоднішнього засідання у всіх чималий. Трьом із чотирьох звинувачених було надано останнє слово. Усі вони зверталися до родичів вбитого ними Олександра Білого. Хочу попросить потерпевших и убитого родителей извинения, прощения. И так его жены. Я во всем раскаиваюсь, защищу свои линии. Сколько я буду жить на своих ногах, сколько я буду перед ними чувствовать, что я виновен. Я хочу тоже попросить извинения, прощения. Я понимаю, что это простить нельзя. Я тоже не дети, я тоже понимаю, что такое жизнь. Прошу обратить внимание на это все. Відразу ж після того, як підсудні розкаялися, суд оголосив перерву до 27 лютого. Планується, що саме цього дня буде винесено вирок. Як зазначив прокурор Олександр Дегтярюк, справа була досить складною. В першу чергу тому, що було кілька діючих осіб. Тож, зроблено великий обсяг роботи, проведено багато експертиз. Сторона государственного обвинения предложила суду меру наказания, которая является максимальной предусмотренной санкцией статьи по особо тяжкому преступлению с учетом личности подсудимых, а именно то, что они были ранее судимы, судимости не погашены. В свою чергу адвокати підсудних сподіваються на те, що суд прийме більш м'яке рішення, бо підсудні відразу ж почали співпрацювати із слідством. Родичі ж підсудних зазначають, у випадку, якщо суд прийме рішення про довічне ув'язнення Кисличенка та Яковенка, вони подаватимуть апеляцію.